Інтерв'ю з Юрієм Колобовим журналістам «Слідства інфо» організував його адвокат Ігор Фомін. Я тоді теж зніму, да? Щоб очі бачили. Глаза, тому що повинні бути чесні. Він захищав не одного топ-посадовця і пишається тим, що виграв багато справ. Адвокат не приховує, що добре знайомий з Юрієм Луценком. У 2012 році він представляв інтереси нинішнього генпрокурора, якого тоді засудили за перевищення службових повноважень. Наверное, ни для кого не секрет, что я защищал Юрия Витальевича Луценко. Да? Поэтому как бы не так сложно вести переговоры со своим бывшим подзащитником, да? Хоть он и генеральный прокурор. Поэтому, да, действительно, были переговоры, но я всегда отстаивал четко позицию и всегда говорил, что здесь нет никакого состава преступления. И мы никогда не пойдем на даже частичное признание вины. Никогда. Юрій Колобов не проривався через кордон, як його колеги з уряду. Після подій на Майдані залишився в Україні і збирався працювати далі. Я був на ежедневному контакті з новими руководителями країни, з тим же Турчиновим. І після того, тому я не уїхав, я залишився, і ніхто мені претензій не пред'являв. Абсолютно. Каже, що вирішили з родиною переїхати до Іспанії, бо в Україні почали наростати радикальні настрої. Подалися восени 2014 року з 11 валізами. Зимових речей не брали. Думали, що скоро повернуться. Однак невдовзі в Україні порушили кримінальну справу проти екс-міністра. Йшлося про виділення 220 мільйонів гривень бюджетних грошей на створення лінії телефонного спецзв'язку, який насправді мав побудувати щойно приватизований «Укртелеком». За версією офіційного слідства, Колобов з Януковичем і Азаровим змовилися і заклали мільйони державних грошей на цілі, які держбюджет не мусив покривати. Міністерство фінансів, очолюване Юрієм Колобовим, готувало цю пропозицію до бюджету. Как ни странно, это дело, когда меня в нем обвинили первый раз, я о нем даже не помнил и не слышал, и не знал, потому что это обычная процедурный вопрос. Колобов наполягає, що Міністерство фінансів не мало перевіряти суті приватизаційних зобов'язань «Укртелекому». Він каже, що його відомство зробило звичайну роботу. Після підписання документа тодішнім президентом Януковичем виділило гроші. Однак Генеральна прокуратура інкримінувала Колобову розкрадання державного майна у особливо великих розмірах за змовою з групою осіб. За цей злочин передбачене покарання від 7 до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Власність Колобова та його родини за міські будинки заарештували.